Уже багато років мешканці вулиць Зеленоградська, Крейсер Аврора та Жовтнева, що знаходяться у мікрорайоні Чаплі, страждають від регулярних підтоплень. Причина – високий рівень ґрунтових вод даної території. У цій місцевості навіть маленькі нетривалі опади спричиняють серйозні підтоплення. У першу чергу страждають підвали та дворові ділянки більшості прилеглих будинків. Так, тут практично, ну, при небольшому дожді, особливо після зими, коли тає сніг, стоит постоянно вода, которая тяжело практически не уходит в реку Днепр, потому что эти каналы связаны с речкой Шиянкой, и она практически через полкилометра впадает в реку Днепр. Вода стоїть на підпорі. За масштабами підтоплень ця зона займає почесне перше місце. Тож і уваги потребує першочергової. Проєкт, який начат був реалізовуватися в кінці минулого року, предусматриває розчистку русел каналів, які раніше були тут зроблені. Общая сметная стоимость около 9 миллионов гривен. Источник финансирования – фонд охраны окружающей природной среды. Это те деньги, которые сегодня мы получаем за счет отчислений промышленных предприятий за выбросы в атмосферу. Зараз роботи йдуть тут повним ходом. Більша їхня частина наразі виконана. Вже повністю розчищена ріка Шиянка. Завершений перехід через канал та створені відповідні умови для проїзду транспорту. На даному ж етапі триває активне розчищення місцевого озера. Это даст возможность сегодня, а уже есть результаты, понизить уровень грунтовых вод где-то от 30 до 60 сантиметров. Естественно, в случае выпадания осадков в виде дождя у нас не будет проблем с подтоплением. Увесь комплекс робіт мають закінчити до 1 листопада, а вже на наступний рік планують виділити біля 20 мільйонів гривень, аби локалізувати подібні проблеми на вулицях УАНД та Ленінському районах Дніпропетровська.